куточкам зробити свято, свято Святого Миколая трошки краще. Цього року виникла така ідея, щоб допомогти багатьом діточкам, але допомога буде відчутна на протязі року і саме в поліклініці, у дитячому відділенні, де ми не знаємо, які діточки будуть лікуватися завтра, але ну, з одним побажанням, щоб діточок тут лікувалося чим поменше. А наші діти були здорові, але у сьогоднішніх реаліях ми знаємо, що потрібно допомагати. Тому є десь окремо Святий Миколай приніс подаруночки для тих лікуючихся діточок, які передав у вигляді цукерок, але щоб спростити роботу і допомогти трошки. І вам, як працівникам, Святий Миколай також подумав і про такі ну, необхідні речі, але які не завжди з державного бюджету, в зв'язку з обмеженим фінансуванням, вдається забезпечити. І ми, у свою чергу, вдячні всім, хто долучився до такої акції, щоб Святий Миколай прийшов і в нашу лікарню, щоб ваші свята проходили лише в мирі, благополуччі і з здоровими пацієнтами, які приходили лише до вас ну, на профілактичне обстеження. Ми вам того і бажаємо, а вам миру, благополуччя в сім'ях і достойного фінансового забезпечення в новому році. І саме головне, щоб в нас завжди був мир і Боже благословіння над нами. Зі святом вас вітаємо. Разом з нашим партнером Кареном Вачигановичем ми прийняли таке рішення зробити свято для діточок в першу чергу, які отримають сьогодні подарунки від нас, а також для в цілому для лікарні такі більш вагомі подарунки сьогодні ми вручаємо. Напередодні свят ми ще раз бажаємо вам міцного здоров'я. Бажаємо міцного здоров'я в першу чергу цим маленьким вашим пацієнтам, щоб ніколи ви не хворіли. Ну, а ми не будемо про вас забувати. Дякую благодійному фонду. Вітання передаю Івану Івановичу Бушку. Також вам дякуємо за те, що ви, навіть якщо не враховуючи не Виноградівський реал, але завітали в Виноградівську лікарню. І бажаю вам всім здоров'я. Меценатам бажаю, щоб у них у їхніх підприємствах було здобутки такі, які могли би допомагати і надалі дітям, які потребують тої допомоги. Здоров'я вам, миру, добра, Божої благодаті. Приймаєте весь курс лікування? Чи не дуже? Лікарі подобаються? Так. Але ви знаєте, що солодкого багато їсти не можна? Так? А що треба зробити зразу після того, як з'їли солодкий? Правильно! Сьогодні в нас 41 дитина в дитячому відділенні, з них 17 знаходяться без мам, це діти із багатодітних, більшість на 80% ромських, і діти із сімей соціально незабезпечених, ну, які йдуть додому, через кілька днів попадають у сферу, де є по 5-6 дітей, діти, які постійно хворіють, дістають реінфекцію і повертаються назад у відділення. Останній рік у нас було двоє дітей, які оформлені на повне державне утримання, це двоє дітей-інвалідів, переведені в будинок дитини Сваляво, і двоє дітей усиновлені, яких залишили. Було рішення суду про позбавлення їх материнських прав. І діти були через 2-3 місяці за допомогою служби в справах дітей, яка надає нам пакет документів, куди віддати дитину. Приходили батьки, претенденти на всиновлення, і забирали їх по рішенню суду. Харчування в нас задовільне для дітей раннього віку. Ми отримуємо і супи, і п'юре, і тепер дуже гарну кашку. Ми отримали 5 злаків хіб із гуманітарного фонду, по-моєму, реформатської церкви.
Ну, дітки їдять дуже добре, поправляються, а так я би сказала, що харчування задовільне. Одяг для дітей ми отримали тепер простенькі пододіяльники із гуманітарного фонду Венгрії, які в нас забезпечували десь 2 місяці назад. Одіяла нам тепер закупив голландський гуманітарний фонд, одіяла й подушечки. Ну і так з усього разом ми потихеньку живемо. Я би не сказала, що так дуже погано. Ну, звичайно, відділення потребує ремонту, бо давно вже нас не було. Ну, поки шукаю спонсора, такого спонсора поки немає в нас.